Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» Prime Time. З вами я, Мирослава Гонгадзе. Санкції проти Росії з боку Сполучених Штатів та європейців були введені у відповідь на російську агресію в Україні. Вони, звичайно, не зупинили Росію. Але навіть ці санкції, які впливають на російську економіку, надзвичайно важко втримувати. У Сполучених Штатах є досвідчений дипломат, куратор санкцій, який багато років формує політику Сполучених Штатів щодо України. Деніел Фрід. Саме він розповів мені, наскільки складно втримувати ці санкції, про плани посилення цих санкцій, а також про третій, можливо, останній шанс для України реформуватись. Деніел Фрід сьогодні є гостем програми Prime Time. Дякую, пане Фрід, за це інтерв'ю. На українсько-російському кордоні не припиняються обстріли. Росія передислоковує більше озброєнь у Крим, проводить постійні військові навчання на східному кордоні, на Донбасі. З вашої точки зору, чого хоче досягти Путін? Небезпечно займатися спекуляціями, тож я був би обережним, висловлюючи припущення. І все ж, на мою думку, їхня мета – частково налякати, розхитати країни Заходу, здобути тактичну перевагу, сильніше натиснути на Україну, замість того, щоб серйозно домовлятися з французами та німцями у рамках Мінського процесу і працювати з моїми колегами та помічницею держсекретаря Вікторією Нуланд, щоб досягнути справжнього дипломатичного рішення і розв'язати цю проблему. Ви згадали Мінську угоду. Я б хотіла більш поговорити про це. Чи ви вважаєте, що Мінська угода зараз ефективна і працює? Мінськ provides a framework for actually resolving the problem. Мінськ – основа, яка насправді може розв'язати проблему російської агресії на Сході і сприяти відновленню українського суверенітету та контролю над міжнародним українсько-російським кордоном. Це те, чого не було в Грузії. Ми не мали угоди, яка б пропонувала відновлення суверенітету Грузії разом з Південною Осетією та Абхазією. Тож це величезне досягнення і надзвичайна перевага для України. Утім, угода, на жаль, не виконується. Німці та французи у тісній співпраці зі США, працюючи по каналу Нуланд-Сурков, шукають можливості просувати цей процес, аби Мінськ був не бажанням, а реальністю. Але ми не просуваємося вперед, оскільки росіяни не демонструють, що збираються виконувати ці домовленості. Чи не думаєте ви, якщо б Сполучені Штати були частиною Мінська чи нормандського формату, ми були б більш успішними у тиску на Росію, щоб вони виконували Мінські угоди? Є плюси та мінуси. Ми можемо обговорювати різні формати, але тут питання полягає не у форматі. В принципі, питання в тому, чи Росія вирішить виконувати Мінськ і чи захоче домовлятися. Наразі є сумніви, що вона таке рішення ухвалила. Водночас вони і не відмовляються від угоди, тож це питання лишається відкритим, на щастя. Знову ж таки, якщо Мінськ не працюватиме до кінця терміну своєї дії, тобто до кінця цього року, що буде наступним кроком? Ми хочемо, щоб Мінськ був виконаний. Ми зосереджуємо нашу увагу у цьому напрямку. Ми збираємося активізувати наші зусилля в наступні тижні та місяці цієї осені. Ми б хотіли побачити прогрес у цьому питанні. Чи можливо, що санкції будуть посилені, якщо брати до уваги, що Росія не виконує обіцянок і зобов'язань? Ми дуже тісно координуємо з європейцями наші дії у питаннях санкцій, і ми працюємо так само в рамках Великої Сімки. Це успішний процес, він унікальний, адже ми вперше маємо настільки злагоджений режим санкцій, випрацювавши їх з європейцями заздалегідь. Це надзвичайне досягнення. Ми вже публічно заявили, якщо повномасштабне вторгнення знову почнеться, ми маємо намір посилити санкції. І ми обговорювали це з європейцями, і ми всі знаємо, що будемо робити. Ми це обговорювали з європейцями, з ЄС, з німцями, французами, з поляками, британцями. Очевидно, ми мали довгі розмови на цю тему. Тож, якщо трапиться найгірше, повномасштабне вторгнення, або якщо відновляться активні бойові дії, ми не починатимемо з нуля. А чи не буде запізно?
Росіяни знають, що ми маємо подібні домовленості. Вони знають, що у нас є план. Це означає, що санкції можуть працювати як стримування. Росіяни про це знають, тому що вони до певної міри стежать за цими дискусіями. Чи ви їм про це кажете, чи ні? Ми не приховуємо факту, що ми це робимо, але ми не ділимося деталями. Та росіяни – розумні люди, їхні спецслужби професійні. Вони знають, що ми готуємо кроки, які, ми сподіваємось, ніколи не доведеться запустити. Але вони знають про це, і це знання може служити як фактор стримування. Тобто ви кажете, що санкції працюють? It depends on how you define working. Залежить, що мати на увазі під словом «працюють». Україна залишається під окупацією проросійських сепаратистів. Ви можете сказати, значить санкції не працюють. Водночас я вам хочу сказати, що було б значно гірше, якби не було санкцій взагалі. Не сумнівайтесь. Думаєте, росіяни не напали б на Маріуполь, Харків чи Краматорськ, чи Слов'янськ, щоб повернути під свій контроль ті землі, які українські війська відбили у боях влітку 2014 року? Я думаю, вони б це зробили. Я думаю, вони досі шукають спосіб це зробити. Можливо, і в цьому випадку росіяни повинні реально оцінити західну узгодженість та силу. Вони постійно недооцінювали узгодженість дій Заходу. Вони були впевнені у браку європейської солідарності та сили. Постійно. І щоразу через це зазнавали поразки. Ви працюєте з європейцями, і один з успіхів цієї співпраці – це завдяки вам. Вам вдалося втримати ці узгоджені дії під час війни. Наскільки важко було переконати європейців? Я думаю, європейці добре спрацювали. Навіть так звані скептики щодо санкцій врешті-решт залишилися солідарними. Європі за це треба віддати належне. Це не легке рішення, це складний вибір. Європа зробила крок вперед. Ви згадали дискусію в НАТО в 2008 році. І той факт, що саме німці і французи не захотіли прийняти заявку від Грузії та України на зближення з НАТО. Так, це було питання плану дій щодо підготовки членства у НАТО. США, Великобританія, Польща, ми були на одному боці, а німці, французи та інші мали іншу позицію. І всі погодились, зрештою, на компроміс. Зробити заяву, що Грузія та Україна стануть членами НАТО, але не отримують плану підготовки до членства зараз. Чи було це помилкою? Це дуже слушне запитання. Думаю, росіяни неправильно зрозуміли західні тактичні розбіжності у поглядах. Врешті-решт, компроміс, запропонований лідерами НАТО, особисто канцлером Меркель, був досить гарним. Це відома історія, я її лише підтверджую. Все ж, відповідаючи на ваше питання, ви також праві. Було відчуття роз'єднання і тактичних відмінностей. І я думаю, росіяни це побачили. І це сприяло їх рішенню почати війну в Грузії. І урок, який ми вивчили з цієї ситуації, американці, що брали участь у тому саміті НАТО і мали можливість бути радниками адміністрації Обами пізніше, полягав у тому, що необхідно понад усе утримувати європейську єдність. Не дозволяти появі тактичних відмінностей. Чи ви вважаєте, що європейці розуміють ситуацію і намагаються виправити помилки, яких допустились раніше? Вони тепер краще розуміють, що Росія є викликом у питанні безпеки. Я думаю, рішення, які НАТО ухвалило на саміті у Варшаві про розміщення військ у країнах Балтії та в Польщі, не було б можливим у 2008 році. Навіть на саміті в Уельсі це важко було уявити 5 років тому, коли членам НАТО було складно порозумітися у питаннях дій на випадок необхідності застосувати 5-й пункт статуту Альянсу. А зараз вже є реальні батальйони, які готуються до дислокації України, Балтії та Польщу. І, можливо, американські війська також. Тож, це надзвичайно велика зміна у поглядах. І це демонструє, що НАТО справді реагує на російську агресію.
Мені хотілося б, щоб цього не довелося робити. Було б краще, якби ми могли співпрацювати з Росією через кордони. Але це демонструє, що НАТО здатна на ухвалення складних рішень. І адміністрація Обами зробила також серйозні висновки. Вона почала з перезавантаження відносин з Росією, що допомогло досягти певних речей. А може призвело до певних негативних речей? Я на той час не був опонентом перезавантаження. Я розумів логіку адміністрації Обами. Це та сама адміністрація, яка відповіла на дії Росії, була основною силою, ініціатором рішень НАТО у Варшаві. І президент Обама дав чітко зрозуміти, що до пункту 5 ми ставимося серйозно. Насправді, нещодавно в Ризі віце-президент Байден також підтвердив, що ми ставимося до пункту 5 НАТО серйозно. Я думаю, що немає кращої людини за Байдена, яка могла б зробити подібну заяву. І немає кращого місця для цього, ніж Рига. Оскільки ви згадали Джо Байдена, Джо Байден не приховує своєї позиції щодо надання Україні летальної зброї. Він вважає, що відповідь Білого Дому має бути сильнішою і що Україна має отримати більше підтримки. На жаль, Обама не ухвалює такого рішення, хоча його віце-президент вважає по-іншому. Чи ви вважаєте, що Джо Байден правий у цьому випадку? Адміністрація Обами мала серйозну дискусію на тему озброєння, і рішення було таким, яким воно є. Очевидно, я підтримую рішення своєї адміністрації. Я лише скажу, що США виступають за підтримку України, працюючи з нашими західними союзниками, і ми будемо продовжувати це робити. Повертаючись до питання України і, можливо, фінансової підтримки, Україна не лише воює на Сході, вона також воює проти корупції. Чи бачите ви прогрес на цьому фронті? Що має бути зроблено в майбутньому? Я не великий експерт у цьому питанні, але, на мій погляд, у деяких галузях був зроблений досить великий прогрес. У фінансовій системі, за винятком Приватбанку, Центробанк непогано працює, зроблено ще кілька важливих кроків. Макроекономічна картина України виглядає значно краще, але зробити потрібно значно більше. Факт у тому, що поразкою України став пошук виходу від здобуття незалежності у 91-му році, нескінченні інтриги, нездатність артикулювати потреби суверенної держави, неспроможність створити чисті інституції. Це все вдарило по українській безпеці та суверенітету. Я пам'ятаю, 25 років тому у Польщі багато людей вважало, що Польща не досягне успіху. Ми тоді сказали полякам: «Збережіть свої інституції, збережіть свою економіку, і тоді буде безпека, побачите». Поляки були скептичні. Утім, польські реформи почали давати результат десь у 92-93 роках. Це дало нам політичний капітал, який ми в результаті могли використовувати у процесі обговорення питання розширення НАТО, а європейці використовували у контексті розширення Європейського Союзу. Поляки та країни Балтії сформували свій власний політичний капітал, який вони принесли на Захід, і сказали: «Ось, подивіться на це, і візьміть нас у НАТО, коли стане можливо». І це було правильно. І ми зробили правильно, республіканці та демократи. Це було за адміністрації Клінтона, за допомогою багатьох республіканців. І потім адміністрація Буша привела країни Балтії до НАТО з допомогою багатьох демократів. Україна сформувала свій політичний капітал самостійно на Майдані. І вона може продовжувати це робити, впроваджуючи реформи, але вона повинна пройти через це. Що мали поляки, чого немає Україна? Основна перевага була у тому, що у них комунізм тривав лише два десятиліття. І в 1989 році, коли Польща здобула незалежність, там ще була жива пам'ять про часи без комунізму. Люди з 60-х виростали, пам'ятаючи, як виглядали вибори, яка була преса, як виглядали нормальні європейські міста, тому що Варшава була нормальним європейським містом.
Для України час до російської революції – не жива пам'ять. Є різниця між посткомуністичним і пострадянським. І цю різницю ми, американці, насправді не до кінця розуміли. Це прийшло пізніше. Пам'ятаєте країни Балтії? 40 років. Схожі випробування. Вони були посткомуністичні, а не пострадянські. Ленард Мері з Естонії. Виріс у нормальній європейській країні, як багато інших людей, які тоді прийшли до влади. Я думаю, ми не до кінця оцінили, як важко це буде. Тобто ви вважаєте, що це питання поколінь? Я кажу, що посткомуністичне і пострадянське – це різні види трансформації. І пострадянська є значно складнішою. Але не можна казати, що це неможливо. Це складніше. І ми повинні це розуміти. Україна, можливо, потребує своїх 40 років переходу, має вирости покоління у вільній країні. Ну, я б взагалі зараз повернулася до Трумана і поговорити про те, які насправді помилки були зроблені Сполученими Штатами та Західною спільнотою після Другої світової війни. Можливо, була помилка підписувати Ялтинську угоду? Щоб зробити це актуальним для 21 століття, я б сказав так. Ціна американського невтручання була висока. Вона була висока для нас, але ще вища для сотень мільйонів, 150 мільйонів людей, включно з українцями. Але не лише для них, для нас також. Америка заплатила жахливу ціну за брак уваги до зростаючих проблем зовнішньої політики 30-х років. І урок, який ми засвоїли через помилки, сильно прив'язаний до нас. Але, можливо, після того, як минуло вже так багато часу, цей урок трохи застарів. І я думаю, завдання для наступного американського президента, незалежно хто ним стане, відновити відчуття американської відповідальності. Я розумію, зараз період виборів у США, ми всі говоримо про відмінності, але я бачу спільні речі. Візьмемо адміністрацію першого Буша. Всі з нас, хто працював над питанням воз'єднання Європи після 1989 року, демократи та республіканці, фахівці, ми всі були друзі, і ми залишаємося друзями, і ми всі працюємо разом. Тож, ця двопартійна традиція існує попри те, що вона трохи затьмарена політичним галасом. І знову я хочу повернутися до України. Україна насправді заплатила величезну ціну за усі ці помилки. В якійсь мірі. Джозеф Байден казав мені, що це останній шанс для України досягти успіху. Зробити реформи, побороти корупцію, зробити сильними інституції. По-іншому, Україна може загинути. Чи ви з цим погоджуєтесь? Джо Байден це сказав? Так, він це сказав. Тепер, мабуть, очевидно, що я захоплююсь Джо Байденом. Зізнаюсь, так, я його поважаю. Він відчуває ці питання до кісток, він розуміє це. Він бачив у політиці різне, але залишився глибоко принциповим лідером. Він це розуміє, він правий. Звісно, він має рацію. Україна втратила свій шанс після 1991 року, а потім втратила шанс після помаранчевої революції. Тепер вона має третій шанс, і я не думаю, що буде четвертий. Ukraine needs to do what it can do. Україна має робити те, що може. Українцям не допоможе говорити, як їм важко. Так, це важко. Для України це завжди було важко, але тим не менш. Україні вдалося кристалізувати свою національну ідентичність у демократичній і також багатоетнічній площині. Я поясню, що маю на увазі. Востаннє, коли я був в Україні, це був час Євробачення. Джамала перемогла на цьому конкурсі. Кримська татарка, мусульманка, жінка, яка співає українською під синьо-жовтим прапором. Її меседж був «Я українка». Я бачив людей на Майдані, і етнічні українці аплодували цьому, і вони знали, про що вона говорить. Україна – це історія усіх людей, які там живуть. Католиків, православних, українських та російських православних, росіян, поляків, євреїв, татар, усіх. Було цікаво на Майдані. Я пам'ятаю, там були українські націоналісти та єврейські групи. І вони розуміли, що перебувають у цьому місті з однією метою.
Тож у 21 столітті вже не можна створювати країну за етнічною приналежністю. Це неможливо. Але це не суперечить національній гордості. Це означає, що, наприклад, український патріотизм і гордість українською історією потребують знайти шлях, у який включити усіх людей України. І це можливо. Я пам'ятаю відкритий лист єврейської громади України до росіян, де вони фактично сказали: «Ми маємо різні політичні погляди, ми не підтримуємо ту ж саму партію, але ми – українські патріоти. І не треба нам розповідати про українських фашистів та бандер. Припиніть це. Чи ви думаєте, ми дурні?» Це був крок українських патріотів. Це не означає, що обов'язково має бути позитивне завершення чи позитивне рішення навіть можливе. Але є українці, які борються за це. І це майбутнє. І воно має бути багатоетнічним. І Україна має бути двомовною країною з російською та українською. Однак це не означає, що це має бути за московськими правилами. Це речі, які українці мають вирішувати. Я американець, що я знаю? Але я бачу, що добре майбутнє можливо. Я не кажу, що це станеться, але воно можливе. Польща досягла успіху. Країни Балтики успішні. Ти можеш любити чи не любити чинний уряд, але це не має значення. Вони збудували міцні інституції, щоб розвиватись. Так, вони заснували інституції. 95% експертів у 1989 році вважали, що демократична революція зазнає поразки. Ніхто не думав, що країни Балтії досягнуть успіху. І життя не ідеальне, це не казка, але успіх можливий. Одна перевага, яку має Україна, це те, що українці знають – успіх можливий. Важчий для них, ніж для поляків, естонців чи латвійців. Так, це важче. Але вони також знають, що це можливо, і це важливо. Є фраза, яку використовував Мартін Лютер Кінг. Це не його слова, але він цю фразу використовував. Ковчег історії довгий, але врешті-решт він схиляється до справедливості. Деякі люди кажуть, так, він схиляється до справедливості, коли люди захочуть його схилити. І великі лідери дають історії поштовх у правильному напрямку. І ви думаєте, це зробила саме українська нація? Я думаю, вони це зараз роблять. Однак це не гарантовано. Сполучені Штати повинні бути на боці людей, які хочуть вчинити правильно. Якщо ми це будемо робити, ми на правильному шляху. Америка також не ідеальна. Ми маємо наш гріх рабства. І отруту від цього досі видно тут, в Америці. Але ми не повинні соромитися цього. Наша історія – це історія подолання цього гріха і подальшого життя за ідеалами, які ми для себе визначили. І останнє запитання. Україна відзначає 25-ту річницю незалежності. Ukraine is celebrating 25th anniversary, actually. Це саме чому я розмірковую про ці речі. І я розумію, прогнози – це справа невдячна. Але все ж таки, якою б ви бачили Україну, скажімо, у найближчому майбутньому? Наразі модно бути песимістом. І Господь бачить, що по обидва боки Атлантики є шовіністи, які зосереджені на власних інтересах. Утім, я не думаю, що ми повинні говорити з погляду нинішніх трендів. Я думаю, цілком можливо, що через 25 років Україна стане європейською країною. Якщо не в складі ЄС, то близькою до цього. Успішною, суверенною, вільною країною. З Кримом чи без, я не знаю. Але український народ зможе побачити своє майбутнє. Вони розумітимуть його. Воно не буде ідеальним, але буде значно кращим за сьогодні. Пройде ще 25 років, і вони будуть пишатися, що хоча не всі, але більшість обіцянок, які вони дали собі під час Майдану, виконані. Це можливо. Thank you so much, and слава Україні! Слава Україні!